Юні хокеїсти з Дніпра перемогли на міжнародному турнірі «Карпатська ліга». Чемпіонат проходив 4 тури у Словаччині і Польщі. Хокеїсти команди «Дніпро-11-12» привезли додому одразу 2 нагороди. Крім головного, юні спортсмени здобули кубок, який окремо розігрував президент хокейної ліги. Про емоції, які вирували у той тріумфальний день, і подальші плани хокейного клубу – далі у сюжеті. Перемога у Карпатській лізі для наших хокеїстів не була легкою. На турнірі як перемагали, так і програвали. Юні спортсмени виклалися на всі 100. Хокеїсти боролися з командами з України, Польщі, Румунії та Словаччини. Була й сильна підтримка вболівальників. Батьки юних переможців з трибуни били у барабани, махали прапорцями, а гравці просто не могли повірити своєму щастю. Всі суперники були по-різному, в кожному турі вони виглядали, скажімо так, або сильніше, або слабіше. Дуже солідний суперник був це Санок з міста Польща. У нас були такі рахунки шайба в шайбі. Для молодих хокеїстів це не перша велика перемога. До Карпатської ліги команда «Дніпро-11-12» боролася у чемпіонаті «Ріга Хокей Кап» в Латвії. Там дніпровські спортсмени здобули бронзу серед 12 кращих команд Європи. Але попередні досягнення не затьмарили емоції від нещодавної перемоги на Карпатській лізі. Юні спортсмени здобули 2 кубки та медалі. І наша команда забрала як президентський кубок, так же і основний. Вот этот вот большой чемпионский кубок, который целый год они к нему стремились. И, соответственно, вручение было сначала финалистов всех, а потом уже вручение президентского непосредственно кубка. Важким часом для команди став початок війни. Після повномасштабного вторгнення багато членів команд роз'їхались, і тренування зупинилися більш ніж на півроку. Наша сім'я виїжджала на місяць на Західну Україну, де він просто грав футбол, потім ми не змогли довго сидіти там, ми повернулися обратно в Дніпр і тренувалися на землі, тренувалися на ОФП, просто звичні силові якісь нагрузки. І коли б з'явилася можливість виходити на льод, звісно ж, повернулися на льод. Але тимчасова перерва не підірвала дух команди. Поступово юні хокеїсти поверталися до Дніпра, а за рахунок інтенсивних тренувань та прагненню команда повернулася до довоєнного рівня. 11-річний Олексій – капітан команди, грає у захисті. Цим спортом зацікавився ще у 3 роки, коли побачив хокей на траві. Попри те, що за спиною хлопчика вже 8 років гри на льоду, перемога на турнірі «Карпатська ліга» для нього стала тріумфом. Приємно було, дуже напряжено. Ноги тряслись, очень переживали. Было очень страшно, когда были атаки на наши ворота. Думаю, все, сейчас. Ну, у нас вратарі есть хорошие, и поэтому мы выиграли. Наразі «Дніпро-11-12» активно готується до фіналу чемпіонату України з хокею. Турнір розпочнеться вже через тиждень у місті Кременчук. За перемогу юні хокеїсти будуть змагатися з командами з Києва, Вінниці, Луцька та Одеси. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».